Дорогі українці, сьогодні зранку іранська сторона визнала, що саме вона збила український літак біля Тегерану. Страшний біль від цієї трагедії не мине, проте ми співчуваємо родинам та близьким загиблих. Українська держава надасть всебічну юридичну і фінансову підтримку сім'ям загиблих. Ми знаємо, що компанія МАУ вже прийняла рішення про компенсацію сім'ям членів екіпажу, які загинули в цій трагедії. Так само ми проконтролюємо, щоб сім'ї кожного загиблого отримали страхову виплату, передбачену Монреальською конвенцією. Але незважаючи на це, український уряд виділить додатково по 200 тисяч гривень кожній сім'ї, яка постраждала в цій трагедії. Також ми надамо необхідну юридичну підтримку і супровід в підготовці позовних та інших заяв для відновлення справедливості, якщо якась з сімей буде потребувати такої допомоги. Наші дипломати вже працюють над тим, щоб, використовуючи всі доступні в міжнародному праві методи, домогтися компенсації від іранської сторони. Ми розуміємо, що жодні компенсації не здатні втамувати той біль, який був спричинений цією трагедією. Проте Україна стоятиме на засадах правди і домагатиметься справедливості. Щиро ваш, прем'єр-міністр.